Інваліди, особи похилого віку, ветерани війни та праці, одинокі люди старші 80 років та громадяни, які опинилися у складній життєвій ситуації, загалом 1015 чоловік з Мукачівського району на обліку територіального центру соціального обслуговування, який розмістився біля сільської ради у центрі селища Кольчино. У відділенні постійного проживання 14 підопічних. Та нічого, раз ми можемо жити тут. Мені б ще речі треба десь їсти, аби тепло було. Дуже добре. Усі нас файно обходять, не обіжають, що треба, все нам достатньо дають, одівають, годують. Гріх, погане слово сказати. Таблетки дають, деколи, уколи. Тепло нам стирають, дають їсти ежедневно. Нормально так, файно кормить. Проживають підопічні у двох палатах – жіночій та чоловічій, розрахованих максимум на 8 чоловік. Працівники їдальні забезпечують повноцінний раціон їх харчування. У середньому йде 40 гривень на день на одного. На кожен день розробляємо меню дитинства, затверджено директором. Ми кожен день беремо все, меню. Є у нас і м'ясо, і фрукти, і овочі. З овочів ми готуємо і борщ, і все таке. При необхідності підопічним центру надає першу медичну допомогу лікар. Тут є і медкабінет, та ізолятор. Медикаментами нам відпущено 10 тисяч на рік, 2500 на для невідкладної допомоги все нам достатньо, але для специфічного лікування це, знаєте, недостатньо, але у нас таких хворих не є. Всіх інших людей, які перебувають на обліку центру, а їх понад 1000, обслуговують вдома 34 соціальні працівники. На зимовий період для запобігання обморожень створили 5 груп соціального патрулювання, практично при кожній сільській чи селищній раді. Соціальний працівник, медична сестра та участковий, які обстежують згідно по пораді сільської ради такі помешкання, де можливо може бути якась екстремальна ситуація, відсутність тепла або ще щось, або десь вони там чи замерзають, чи десь упали, можливо, чи крім того, соціальні працівники допомагають підопічним у оформленні документів, субсидій, платять за комунальні послуги, аби ті зайвий раз не виходили з дому, тим паче у таку желедицю. Фінансується центр частково із пенсії підопічних 75%, частково із районного бюджету, але вдається виживати завдяки підтримки благодійних організацій. З районного бюджету в прошлому році було виділено 1 мільйон 800 тисяч. 1 мільйон 800 тисяч. На цей 17-й рік вже є, що буде виділено 2 мільйони 400 тисяч. 53 штатні працівники можуть обслужити лише 30% жителів району, які потребують допомоги. А розширення кількості ліжкомість у відділенні постійного проживання – нагальна потреба. Але наразі розширення діяльності центру відкладається до кращих часів за браком фінансування.